популярні блоги, просування та продажі у соціальних мережах. Будемо сьогодні говорити у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас! Разом зі мною сьогодні у студії експертки у Інстаграмі, Фейсбуці та інших соціальних мережах. Зокрема, це Наталія Левчук та Іра Алфьорова. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Перше, що хочу запитати, можливо, почнемо із продажів, бо все ж з продажів найцікавіше, напевно. Чи дійсно, що продати в соціальних мережах можна тепер вже усе? Віро, що ти думаєш стосовно цього? Погоджую, що з продажів варто починати, адже це кінцева мета будь-якої сторінки, блогу, не знаю, акаунта і так далі. Щоб продати, насправді, вже й не так багато треба. Головне – правильно упакувати сторінку, підготувати її для трафіку, який буде заходити на неї. Варто подумати над якістю продукту, його теж проаналізувати. І забезпечити себе якісним потоком аудиторії, налаштувати рекламу або купити рекламу у блогера і так далі. І це, в принципі, впливає на загальну продаж. І обробка заявок – теж дуже важливий момент, тому що якщо умовно запускається реклама, отримуються заявки з реклами, опрацьовуються вони через тиждень, то так не працює. Так, треба простішими словами, давайте будемо по черзі все робити, говорити. Наприклад, якщо говорити про майданчик для вибору, наприклад, будемо продавати якесь спортивне обладнання. Давайте сьогодні придумаємо, що будемо продавати. То де найкраще це робити? Наталю, що ти думаєш? Взагалі, будь-яка сфера, неважливо, чи спортивне обладнання, чи будь-що, треба починати із добрячого аналізу цільової аудиторії. Бо якщо не знаєш свою аудиторію, куди йти, не зрозуміло взагалі, що робити, як будувати далі стратегію продажів. Аналізуємо цільову аудиторію. В ідеалі намалювати кілька аватарів, зрозуміти, що це Сергійко, йому 18 років, він хоче підкачатися, щоб подобатись дівчатам. Його будемо шукати в одній соціальній мережі, наприклад. От це Іван Петрович, йому вже 45, він серйозний такий дядько, ну і теж хоче підтримувати себе в гарній формі для того, щоб його Ніна Степанівна його ще більше любила. Його будемо шукати, і для нього інша реклама буде показуватися, і в іншій соціальній мережі. Тому все залежить від аудиторії, безумовно. Раз найпопулярніша, мені здається, найпопулярніший майданчик – це Інстаграм, правильно? Ну, один з... Зараз ще TikTok набирає обертів дуже активно. І багато хто каже, що там досить молода аудиторія. Ну, платоспроможна молода аудиторія. І навіть до 34 там ще можна знайти людей також. Тобто не 17-18 років, до яких ми звикли в TikTok, це навіть до 34, правильно? Поступово вже старше, так. Якщо вірити дослідженням, то насправді найбільша аудиторія у Фейсбуці, там близько 2,7 мільярда, якщо не помиляюся, це світова статистика. А Інстаграм аж на шостому чи на сьомому місці, не пам'ятаю точно, а TikTok іде аж за ним. Тобто після Фейсбука маємо ще Ютуб, маємо ще WhatsApp, маємо ще месенджер Фейсбука, і WeChat китайський, до речі. Добре, то де найкраще продавати спортивне обладнання, якщо десь зосередитись на одній мережі, бо не можемо ми його продавати там і у Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в інших мережах. А чому не можемо? Чому б нам не запустити рекламу і на Фейсбук, і на Інстаграм, на різні цільові аудиторії, з різними рекламними повідомленнями, протестувати, що в нас найкраще заходить, проаналізувати і контент, і рекламні повідомлення, те, що ми транслюємо, і зробити просто собі висновки. Гаразд, то зупиняємось на Фейсбуці, Інстаграмі, правильно? Так, в принципі. Ну, давайте для того, щоб конкретніше говорити, зупинимось на цих соціальних мережах, вони для України, мабуть, ближчі. Гаразд, Інстаграм, те, що ближче для мене. Насправді, Фейсбук теж, але я особисто сприймаю Фейсбук більш як робоче середовище, де ти можеш там писати про свою роботу. От в нас сьогодні був такий-то ефір, ми говорили про продажі і в Фейсбуці, зрештою, теж і в Інстаграмі. А от Інстаграм для мене це тепер місце, де коли я хочу купити кастрюлю, в першу чергу я шукаю її в Інстаграмі, може десь її хтось продає, чи з-за кордону привозить, чи ще десь, а вже потім я її шукаю в Гуглі. І тому, коли я чую от продажі десь в тому чи в тому місці, я в першу чергу думаю про Інстаграм. Я думала, що ви прийдете, я буду запитаю, де найкраще продавати? Ви такі, ну, звісно, в Інстаграмі. Бачите, тут не все так просто, потрібно так, тут одна цільова аудиторія, тут інша цільова аудиторія. Гаразд, про продажі в Інстаграмі. З чого починати потрібно? Проаналізували ми цільову аудиторію. Хто це може бути, наприклад?
Для продажу каструлі? Ні, давайте будемо про спортивне обладнання говорити. Добре, про спортивне обладнання. Я навела Наталі декілька варіантів аудиторії. Умовно, це 18 років або старша аудиторія. Для них ми розробляємо зазвичай стратегію просування, яка включає певні теми для публікації, на tone of voice, наскільки цікаво бренд, умовно, спортивний зал, чи що там продає спортивне обладнання, наскільки сам бренд може комунікувати з аудиторією тими словами, які розуміє, власне, 18-річний хлопчик або тим 45-річний чоловік, якщо він сидить в інстаграмі. Стратегія, на який так. вона період часу розробляється? Це на 2 тижні, на місяць, чи взагалі на рік, кілька років? Можна і довгострокові, і короткострокові стратегії розробляти. В загальному в ідеалі зробити велику, глибинний аналіз і аудиторії, і конкурентів, і всього, і зробити стратегію там, ну, напевно, на рік, на півроку. І далі зробити її меншу, більш прикладну, на місяць, наприклад. І працюватися в проміжку місяця. Ми потестували деякі гіпотези, подивилися, як реагує, власне, цей 18-річний хлопець або 45-річний чоловік. І, можливо, допрацювали стратегію, її відредагували, щоб вона краще працювала. Гаразд. Наприклад, знову ж таки, те, що я останнім часом помічаю, що раніше всі казали, що Інстаграм – це там дуже гарна картинка, чи в першу чергу картинка, а зараз ще важливо текстове наповнення. Чи дійсно це так, чи все-таки картинка в першу чергу, чи десь 50 на 50? Що ти думаєш, Наталю, стосовно цього? Дивіться, від аналізу аудиторії нікуди не підемо. Все залежить від продукту, який ми продаємо. Саме. Десь більшу частину треба більше звернути уваги на текстову інформацію і на, ну, взагалі на інформаційне наповнення. Ми продаємо тому... спортивні товари, якщо що. Добре. Тут, безумовно, треба поєднувати. Візуал однозначно має бути якісним, має передавати і закривати всі больові теми, ми так називаємо часто, цільової аудиторії. Тому, ну і без тексту теж нікуди не обійдемося. Треба якісного, хорошого копірайтера, добросовісного, треба хорошого контент-менеджера, який буде робити візуал. І вже тоді можна говорити про таргетолога. Треба однозначно готувати профіль, бо це 60%, а то й може і більше успіху. Тобто навіть якщо ми ідеального таргетолога запросимо, але в нас абсолютно не готовий профіль до потоку клієнтів, то, ну, відповідно, результату не буде. Тобто має бути багато дописів, багато історій, постійно хтось в профіль має вести, правильно? Ну, багато це, якби, да, з одного боку, чим більше, тим краще, але якщо це багато, але якихось халтурних таких дописів, то, можливо, краще менше. Стосовно історії, до речі, коли запускається реклама, якщо в той день є, коли показується реклама, є історії, вони цікаві, залучають аудиторію, то це значно сильніше конвертує в подальший продаж. Тому активність має бути і бажано регулярно. Кажуть, що треба з якоюсь певною періодичністю обов'язково публікувати нові пости, так само постійно, аби була історія, щоб там не було такого, що от історії нема. Бо якщо історії немає в соціальних мережах, то, значить, ти десь подівся, зник, все, тобі вже не довіряють і твоєму бренду так само. Це дійсно працює, обов'язково має щось бути. Ну, в ідеалі так, але зараз є ще, ну, є тренд на візуал, що ми сприймаємо дуже швидко, TikTok ще швидше запускає в нас бажання сприймати контент, навіть менше 15 секунд, ролики, відео, де чітко все лаконічно пояснюється. Зараз є ще тренд на work-life balance, коли з достігаторства успішного успіху ми переходимо в більш такі осознані якісь усвідомлені стани, тому є тренд на те, щоб робити період вихідних від контенту, від сторіс, не кожен день публікувати пости, але, знову ж таки, залежить від цільової аудиторії, від бренду, який просувається. Умовно, якщо це про бренд одягу, то, можливо, там потрібно кожен день по декільканадцять історій і декілька постів. Якщо ми говоримо про експертний блог або там про спортивне обладнання, можливо, там треба менше, треба індивідуально підбирати, дивитись.
Що найлегше продати в Інстаграмі? Чи немає значення абсолютно, який продукт, якщо він, звісно, якісний? От ми в першу чергу кажемо, що він якісний, що далі? Спортивне обладнання, напевно, буде продаватися гірше, аніж це саме кухонне начиння, яке я згадувала, чи ні? Ну, насправді, я б не була настільки категоричною. Тут як все працює? Зазвичай продається найлегше те, що має менший чек. Якщо ми продаємо автомобілі через Інстаграм, то, безумовно, продажів буде набагато менше, ніж коли ми продаємо косметику чи те ж саме спортивне обладнання. Продовжуємо нашу розмову. Сьогодні говоримо про продажі і, в принципі, про усе, що пов'язано із соціальними мережами. Завершили нашу розмову на тому, що обговорювали, що, власне, найвигідніше продавати, але все-таки нам найвигідніше ні. Ми говорили, що те, що найменший чек продається найкраще, але інше питання. Погодьтеся, що є щось таке, що дійсно продати складно. Не знаю, там вже і багато грошей на рекламу ти витратив, і вже 6 разів змінив ці гіпотези, як це робити, а воно не продається і все. От чи є такі продукти і про що може йтися? Не буває. Чесно, я їхала сьогодні на ефір і думаю, яка ж сфера може абсолютно бути недосільною в соціальних мережах? Я не придумала, скажу чесно, може хтось підкаже, то буду вдячна. Навіть в моєму досвіді був випадок, коли ми просували пам'ятники. Така досить специфічна, погодьтеся, сфера. Абсолютно прекрасний кейс, прекрасний клієнт. Це в такій сфері соціальні мережі – це не основний потік клієнтів, треба розуміти. Але це просто суперський інструмент для того, щоб вибудувати певну комунікацію з клієнтом. Це може бути дуже корисним. Тому навіть якщо у нас кінцева ціль не продаж, а просто… Це ж може бути і просування бренду таке загальне, скажімо. Якщо, чи, до прикладу, є у нас якийсь завод, який напряму не продає нічого користувачу, да? Там якомусь користувачу Фейсбука, не треба те насосне обладнання чи ще щось. Але в цього заводу є купа дилерів по країні певній. І йому треба, головна ціль, щоб якомога більше користувачів дізналося про бренд. Тому тут ще й таке можливо. Віро, ти теж думаєш, що все продається і все дуже легко продати? Чи є щось все-таки таке, що, можливо, дійсно потребує зусиль? Чим складніший товар, тим більше зусиль, напевно, треба докласти, або якщо завжди про просування – це якісний підхід і відповідальний спеціаліст там, з реклами чи з самим маркетингу там, і так далі. І про залученість маркетолога або власника бізнесу. Це завжди кооперація. Тому якщо таргетолог хороший, а власник бізнесу не йде йому на зустріч, можливо, не хоче тестувати там ще якісь гіпотези або надавати, або робити якісь фото, це може теж бути одна з заминок. Про зусилля. В мене було 2 кейси, коли ми продавали трактори через Інстаграм і виходило. Тому якби можна все продати. Головне було б бажання і хороша співпраця між клієнтом і спеціалістом в загальному. Все. Трактори через Інстаграм. Слухайте, пам'ятники, це ще, це мені здається навіть трошки простіше, бо, точно знадобиться, якщо чесно, якщо пожартувати. А от трактори, це складно, бо здається, що та категорія людей, просто яким вони потрібні, не сидить, не клацає в Інстаграмі. Дуже цікаво. А якщо говорити, наприклад, про рекламу? Який відсоток, наскільки вона важлива, в принципі, в соціальних мережах, і чи можна без реклами, без вливання туди грошей заробляти і заробляти на достатньому рівні? Зараз сучасні реалії такі, що ви створите, умовно, там якийсь інстаграм-профіль або фейсбук-сторінку, наповните її контентом, можливо, запросите туди своїх друзів або знайомих, щоб вони підписались, якось провзаємодіяли з контентом, і на цьому безкоштовне просування, в принципі, закінчується, якщо глобально. Так, ми можна використовувати геотеги, хештеги, якісь там ще взаємний піар можна використовувати, різні методи, але в загальному, глобально, потрібно використовувати рекламу, бо вона дає більше охоплення аудиторії. Чим більше людей про вас дізналось, що ви такі є, тим більше зацікавлених в вашому продукті, який ви просуваєте, або вашій послузі. Як правильно налаштувати рекламу? Що потрібно знати?
Потрібно проаналізувати, куди буде вестись реклама, проаналізувати, яка взагалі задача стоїть перед рекламою. Це ми набираємо підписників чи збираємо заявки. В нас є сайт, ми, можливо, там отримуємо додавання в корзину або вже прям оплати. Це аналізуємо цільову аудиторію, хто це все має купляти, і аналізуємо конкурентів, що вони в даній ніші або в цьому продукті пропонують, рекламують і так далі, щоб наша реклама була конкурентоспроможною в цьому плані. І як правильно, от знову ж таки, рекламувати? Йдеться про рекламу в історіях, рекламу в дописах, чи її потрібно обов'язково доповнювати? Як це правильно робити? Чи знову ж таки це індивідуально треба дивитися, якогось одного рецепту немає? Універсальна відповідь – дивитися індивідуально, але якщо ще універсальніше запропонувати, краще запустити всі формати – і дописи, і історії, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і там квадратики, і вертикальне зображення, і відео, і статика, і текст, і все протестувати, і тільки тоді зрозуміти, подивитись на цифри, і тоді побачити, що краще працює, що працює гірше. Тому що, якщо говорити про таргетовану рекламу, це таке трошки казино для маркетологів. Ніколи ніхто не знає, що вистрелить от на 100% і буде давати продажі, буде давати бажаний результат. Часом люди реагують на такі оголошення, на які власник бізнесу сказав би, та ні, точно ні. Насправді це працює. Дуже круто там чути, що можна і туди, і туди, і туди, і туди рекламувати. А в мене там всього $5 на рекламу. Куди мені їх подіти, якщо в мене от сума, якою я керуюсь, не така велика? Тоді можна дати волю Фейсбуку. В загальному реклама налаштовується з рекламного кабінету Фейсбука, якщо так більш глибоко до цього підходити. І дати волю Фейсбуку, він своїми алгоритмами знайде аудиторію і плейсмент, який буде реагувати на цю рекламу. Це як один з варіантів. Або ще може бути скласти перелік гіпотез, які ви хочете протестувати. Умовно, сторіс, дописи, там такі оголошення з одним закликом, з другим, з третім, з четвертим, і там тиждень за тижнем тестувати кожну гіпотезу самостійно в своєму режимі, в якому вам комфортно. Якщо говорити про рекламу, чи є такі години, дні, можливо, коли її не варто запускати, про що може йтися? Наприклад, точно я знаю, що дехто вдається до таких маніпуляцій, як вимкнути рекламу на ніч. Так не варто робити, тому що це тільки заважає алгоритмам соціальних мереж. Ніколи не знала, що так можна робити. Щодо часу, теж все відносно насправді. От багато хто думає, наприклад, що в січні не варто взагалі витрачатися на рекламу через те, що люди святкують і, хто там буде купувати ті двері, умовно кажучи. Але давайте подумаємо про те, що багато так підприємців різних думає. Відповідно, менше реклами, відповідно, реклама дешевша. То чому б не порекламуватися за менші гроші, за ті, скажімо, що ми витратимо в лютому на маленьку аудиторію, на трошки більшу порекламуватися зайвий раз. Чого би ні? Тобто, тут насправді немає якогось універсального такого, що ми от кажемо так, значить, якщо ви ресторан, то в понеділок не рекламуйтеся. Я думала, що так і працюємо. В понеділок не варто рекламувати рестораном, в п'ятницю не варто рекламувати щось таке складне людям, щоб не навантажувати їх на вихідні, бо вже люди на вихідні хочуть розслабитися і не думати, що там їм купити. А ви все заперечили і всі мої теорії зруйнувалися, що дійсно по днях абсолютно не залежить. Знову ж таки, звертаємось до алгоритму Фейсбука, він доволі розумний такий механізм. Розумний, що досі його ніхто не може зрозуміти. Так. Він, в принципі, багато в чому розумний, тому він людям, які не сидять в соціальних мережах, і не буде показувати рекламу, які сидять, він тим і покаже. І він, якби, буде шукати тих людей, які максимально зацікавлені в вашому продукті. Умовно, якщо ви запускаєте
робити проект з дверима, то він буде шукати людей, які в даний момент сидять онлайн, і власне їм цікаві двері, або вони десь заходили на сторінки продажі дверей, або там ще щось таке. І так само з спортивним обладнанням і абсолютно іншою сферою. Чи дійсно, якщо ми десь говоримо в приміщенні про книжку, яку я хочу купити, вона нам починає рекламуватись буквально за кілька хвилин. У мене таке буває постійно, одна книжка рекламується з вересня, а я вже її купила, прочитала, і я вже гугл її Фейсбук, якщо ти мене чуєш, я вже її прочитала, мені не потрібна її реклама. Що тоді робити? Чи дійсно от він настільки розуміє нас, що ми хочемо, наші потреби, чи там ти не встигнеш щось одне там пошукати, холодильник, як вже все, в тебе весь Інстаграм, весь Фейсбук, вже тепер думаєш, куди подітися з цим холодильником, я просто прицінювалась. Як діяти тоді? І, власне, як оцей оновити кеш реклами, чи що потрібно зробити, аби та книжка мені з вересня перестала рекламуватись? Ну, можна приховати цю рекламу, або можна видалити інтереси. Ну, це трошки важко так на загал сказати, але можна використати деякі налаштування і видалити інтерес, умовно, книжки, тоді вам книжки точно не будуть показуватись. Або просто саме конкретне оголошення приховати. І якщо приховувати його декілька разів, алгоритм зрозуміє, що ця реклама вам не актуальна, він не буде її вам показувати. Але реально Фейсбук настільки розумний, що ти тільки десь там кажеш слово, і він вже закінчує це слово рекламним продуктом? Насправді, офіційного підтвердження, офіційної інформації від Фейсбука немає про те, що слухає він чи не слухає. Нібито не слухає, але бачимо по факту, що може і слухає. Було дуже багато скандалів навколо того, що Фейсбук нібито аналізує переписку, і потім показує рекламу відповідно до того, що ви обговорюєте в приватних своїх спілкуваннях. Тобто, ніхто нам правду, мабуть, то і не розкаже, але алгоритми дуже розумні насправді. Бо якось дивлюся я сторіси одного луцького блогера про посудомийну машину, а після тих сторісів реклама побутової техніки. Тобто, алгоритми працюють суперські. І, до речі, не треба намагатися їх обдурити якось і створити якусь чи фейкову активність, чи купляти якісь лайки, чи коментарі, чи заманювати підписників не дуже чесними способами. Бо насправді Фейсбук це все аналізує, Інстаграм в тому числі, і це все може дуже негативно закінчитися в результаті для акаунту. Тобто все потрібно якомога правдоподібніше. Тобто, якщо ви хочете більше в себе, ну, тобто більше охоплення аудиторії, то от рекламою, а не якимось там псевдоконкурсами чи подібним. Але, до речі, мені здається, що зараз гівевеї так звані втратили свою популярність і якось менше людей на це ведеться, так би мовити. Чи дійсно це так? Ну, я можу сказати, що серед блогерів вже менше тих, хто дуже плотно сидить на гівевеях. Через те, що люди розуміють, що, ну, знову ж таки, Інстаграм трохи важко обманути. І навіть якщо це буде якийсь миттєвий сплеск активності і там охоплення зростуть надзвичайно, то пройде якийсь час. І якщо в це все не інвестувати кошти, то знову все стане так само, як було, а то ще й гірше. Тому зізнаюся, взяла я участь в розіграші, ще про гівевеї, в розіграші пуфа. Підписалося на ту сторінку 1005 людей, і наступного дня на 3000 людей стало менше буквально в один день. Чи дійсно оті розіграші діють? Гівевеї, мені ніби вже здавалося, що окей, відійшли на другий план, зрозуміло. А розіграші, вони працюють чи не завжди? Якщо говорити про тематичні розіграші, умовно, якщо це була сторінка, не знаю, якогось мебелевого магазину, і там вони розігрували пуф, це можна використати як метод просування, особливо на початку для набору аудиторії, чому ні. Ще дуже класно можна попрацювати з тою аудиторією, яка брала участь у розіграші, і запропонувати їм або знижку, або якийсь купон, або там сертифікати, щось ще, щоб монетизувати, власне, цю аудиторію, яка вже потенційно зацікавлена в цьому товарі, який вони просувають. Якщо розіграш був тиждень тому, то ви думаєте, що зараз той, хто його проводив, може схаменутися і дати 15% знижки? Чи вже ні? Ну, можливо, якщо він подивиться наш ефір, то схаменеться. До речі, якщо подивитися, то знаєте, що знижка дуже потрібна, і люди зі знижкою точно куплять.
До речі, щодо подібних розіграшів, насправді треба бути дуже обережним і консультуватися з якимось хорошим СММ-ником, через те, що будь-яке стимулювання до повторюваних дій, тобто 5 тисяч людей зробили одне ж і те саме в короткий проміжок часу. Ну, алгоритми Інстаграма ж розуміють, що щось тут не так. Будь-яка нетипова активність для вашої сторінки може погано закінчитися. Дуже обережно тут треба. І навіть якщо акаунт якийсь маленький, там 200 підписників, він купує рекламу в блогера-мільйонника, і до нього тут такий шквал пішов, там, чи коментарів, чи лайків, чи підписок, це теж може погано закінчитись. Тому треба, ну, бажано рости повільно і впевнено. Це ідеально, звісно. Чи можна за рахунок Інстаграму заробляти мільйони гривень? А як же? Ми бачимо безліч прикладів. Молоді блогери, та й не молоді блогери. В основному це величезний заробіток. А якщо про продажі говорити, наприклад, якщо зосередитись на цьому, про блогерів і їхні мільярди гривень ми поговоримо пізніше. А про продажі і мільйони гривень, як думаєте, можна? Звісно, можна. Це все просто питання масштабу, питання середнього чеку і масштабу продажів. Як швидко можна зробити так, щоб от з нульової сторінки, там, де було кілька днів тому кілька підписників, заробити мільйон? Що для цього потрібно? Ну, якщо з нуля до мільйона, то треба поспілкуватися, як швидко їм цей мільйон потрібен, тому що, ну, в рекламі, якщо говорити, ну, безкоштовне охоплення, воно взагалі таких результатів не дасть. Ми про платні методи говоримо. Платні – це або блогери, або реклама таргетована. Можливо, це і комплекс заходів. За місяць, ну, не факт, що так навіть рекламний кабінет прогріється, тому що реклама відписується в борг. Ну, умовно, Facebook дає нам гроші в борг, ми їх потім оплачуємо. І, ну, і щоб заробити мільйон, треба, ну, хоча б декілька тисяч доларів витратити на рекламу. І Facebook, особливо, якщо ви до цього не запускали рекламу, не дасть вам борг тисячі доларів. Тому на це треба буде деякий час. Але в загальному, якщо у вас вже перед цим є і хоч якийсь там старт, і ви просто готові більше вливати коштів, то це можливо. У мене буквально на днях знайомо опублікували кейс, де вони витратили 7 тисяч і заробили, ну, 7 тисяч доларів і заробили 2 мільйони гривень за місяць. Залишається знайти іншого кредитора, крім Фейсбука, який погодиться відкидати грошей. А самі ведетеся на рекламу в соціальних мережах чи ні? Ну, якщо вона актуальна, то чому б і ні? Ну, чи можете щось згадати таке, от що купили через те, що побачили у Фейсбуці, Інстаграмі чи будь-де інде? Та ту ж саму побутову техніку. Ну, тут же ж таке, ти собі живеш і навіть не думаєш, що тобі треба там нова мікрохвильовка. А тут вона бац, ти заходиш, подивилася раз, подивилася, пролистала сторінку, переглянула, що там відбувається. Потім ремаркетинг тебе наздоганяє, ти заходиш ще раз, ага, залишаєш собі там збереження. Ну, тобто це шлях, який ти проходиш там. Це діє. Я на блоги часто підписуюсь, на якісь експертні, які мені цікаві. Одяг можу купляти, якісь речі для дому, там, не знаю, свічки або, не знаю, дозатори для мила. Щось таке хюгне. Я завжди кажу, що на мене реклама в Інстаграмі не діє, а потім якось через кілька місяців в мене з'являється вдома те, що мені рекламували. Я кажу, ні-ні, це якось само собою, це не через рекламу. От, то є ще така категорія людей, як я, яка все заперечує, але все одно купує, бо десь там з'явилася реклама. В принципі, якщо говорити про особистий блог, от ви сказали вже, що підписуєтесь на якихось певних людей, на кого ви підписуєтесь зазвичай? Зазвичай по своїй темі, це або якісь контент-мейкери, або інші таргетологи, або сторіз-мейкери, ну, в загальному спеціалісти в сфері СМ. Традиційно люди так і роблять, підписуються на сторінки професіоналів, експертів в тій чи тій сфері, чи все-таки ні?
Тут справа ще в тому, кого ми маємо, якого користувача. Якщо це, наприклад, вчитель у школі, то, звісно, йому буде цікаво там якісь педагогічні практики, інших, досвід інших вчителів, інших спеціалістів. Але йому ж так само не менш цікаво буде подивитися і на життя чиєсь, на лайфстайл, блог, щось для себе почерпнути, якщо ця людина імпонує. Тому теж, як кому подобається, той на того і підписується. Хтось в інстаграмі проводить там, не знаю, 4 години на день. І за цих 4 години дивиться і те, що стосується його професії, і те, там, яка реклама йому попадає, там він переглядає всі магазини, скупляється. І щось таке, що, ну, тобто лайфстайл, да, дивиться, як інші люди живуть. Тут теж все залежить від того, для чого людина йде в інстаграм. Хтось там, може, хоче написати негативний коментар, десь в когось шукає якусь сторінку, щоб «Ага, от в тебе не так, а я знаю, як краще». Тут же ж теж, ну, все відносно. У мене щодо от того, а як розвинути особисту сторінку, насправді дуже багато питань. Це не тому, що я в тому зацікавлена, а тому, що насправді бачу дуже багато дивних речей, які стосовно цього відбуваються. Наприклад, там будь-яка жінка народжує, і вона може стати через тиждень топовим блогером інстаграму, де всі будуть дивитися, спілкуватися, а як в тебе, а як те, як те, як те, як те. І от є дуже багато таких от мамських блогів, так званих, які, мені здається, дуже легко стають популярними. Чи дійсно це так? І от чому? Ну, якщо говорити про мамські блоги, умовно, я дівчина, мені 24 роки, і якби тема вагітності мені близька десь, ну, найближчим часом, можливо. Я дивилась на тему вагітності інтерв'ю, і там дуже цікаво розказувалась історія. В загальному, коли раніше ми жили більше в селах, дітей народжували і виховували сім'ями, тобто ми жили разом з бабусями, з дідусями, з батьками там і так далі, коли була велика спільнота, нам завжди з цим хтось допомагав і пояснював, а як правильно, а як треба, і якщо щось іде не так, нас підтримували. Зараз традиційним є сім'я, чоловік, жінка і все. Батьки живуть окремо, бабусі, дідусі живуть окремо. В такому випадку в молодої мами, яка ще не народжувала, в неї дуже багато питань, які вона вирішує або через Google, але в Google можна прочитати абсолютно все, що завгодно, якби загальні інформації. Краще не читати. Довіряєш. Дуже часто таке трапляється, що краще в Гуглі не читати. Ти ці інформації не довіряєш або просто не хочеш довіряти, бо там якісь страшилки написані. І ти йдеш в інстаграм до людини, яка вже пережила цей досвід, і вона ним ділиться. І тому, власне, якщо говорити про тему вагітності, мені здається, це в такому ключі дуже активно розвивається, бо є потреба в інформації, і є люди, які задовільняють цю потребу. Чи є ще десь, можливо, якась така сфера, де оце ділитись досвідом дуже важливо, і люди от через це підписуються? Ремонт. Пого, це ж важливо. Насправді, будь-що може бути. Подорожі, спорт, правильне харчування, схуднення. Абсолютно все, що хвилює конкретну людину, і вона починає вести про це блог, знаходить свою аудиторію. Бо якщо це комусь цікаво, то, ну, по-любому просто зведеться хтось. Просто схуднути хоче менша частина людей, аніж та частина, яка потенційно народжуватиме, наскільки я розумію. Саме так. Тому на це підписується більше. Якщо говорити про подорожі, в мене є друг, який завів там інстаграм-аккаунт, і він і в Ютубі розповідає про подорожі, і він сюди їздить, про це все знімає, потім каже, потім я сфотографую салат, і в мене мільйон питань, де ти його їв, скільки ти за нього заплатив, і цей салат людям цікавить більше десь, ніж я, ніж моя нещодавна поїздка на Тенерифе. Чому так трапляється, що нам цікавіше знати, що людина їла, аніж куди там вона з'їздила, і як це все в неї відбувалося? Тут ще варто визначитись, ми говоримо про подорожі Україною, наприклад, чи за кордон. Бо якщо за кордон, є специфіка в нашого регіону, в країнах СНГ, люди, ну, недостатньо подорожують. І подивитися на те, як хтось поїхав в Африку, що він там робить, що він там їсть, ну, це ж реально цікаво. Тому що, ну, от я ж не знаю, чи потраплю колись в Африку, чи не потраплю. Тому тут ще такий фактор. Для людей взагалі, от для країн СНГ дуже
така актуальна тема подорожей, десь трошки далі, ніж Туреччина, Єгипет і ну, така штука. Ну, якщо по Україні, то тут же ж залежить все і від харизми особистої, тобто як людина це подає. Можна просто сфотографувати, можна так розказати про ту страву, що аж слина буде по колінах текти. Ну, це теж в когось є якісь такі здібності до блогерства, скажімо так. Хтось це все більш скупо подає, і ми зазвичай тягнемося до тих, в кого є оця природна харизма. І ця фотографія салату після цих його всіх розповідей про Тенерифе, ніби здається вже цікавішою, ніж сама подорож. Можливо, але все одно цей феномен того, щоб підглядати за людьми, що вони роблять. Це в нашій крові, так би мовити. Чи чому нам це цікаво? Раніше в нас не було такої можливості, знову ж таки, якщо звернутися до історії, Радянський Союз, там були якісь популярні зірки, умовно, Алла Пугачова. Хто міг подумати, чим вона живе, чим снідає і так далі. Зараз це, от, будь ласка, Кім Кардашін, там, не знаю, будь-яку зірку, зайти в її інстаграм, подивишся, чим вона живе. Ну, є така можливість, ми нею користуємось. Тим більше, що дуже багато тих людей, які просто розповідали про своє життя, стали зірками на рівні з іншими, і для декого навіть Кім Кардашян є менш авторитетом, аніж певні блогери. І тут виникає інше питання в тому, що от ми можемо загуглити щось там і знайти дуже страшне, налякатися, то ми можемо подивитися, як якась блогерка їсть плаценту і думати, що, слухайте, точно потрібно робити, бо вона це робила. Як розуміти, довіряти людині чи ні? Чи є якісь, можливо, механізми це перевірити? Чи все-таки от... це відповідальність кожного. Тут, певно, треба краще запитати в психологів, як люди викликають у нас довіру. Через те, що це може працювати по-різному. Якщо говорити, відкинути все професійне і говорити просто про мій особистий досвід, то я точно не буду довіряти блогеру, який рекламує сумнівні всякі товари, в тому числі онлайн-казино, наприклад. Це 100%, як там, дізлайк від піска. От. Ну, тут, певно, якісь такі особистісні оці зв'язки. Там. Ти довіряєш людині чи ні? Ти думаєш, що вона щира? Чи тобі здається, що від неї там аж пре тим пафосом? Чи правдиво вона проводить розіграш умовно, там грішить тим? Відправляє вона ті подарунки чи не відправляє переможцю? Це ж все насправді випливає. А багато таких людей не відправляють? Ну, є такі, є історії. А є чи, можливо, якісь такі технології, власне, маркетингу чи технології там інші, де можна перевірити людину? Ми один раз дивилися нещодавно з чоловіком програму, де жінка жартома мимоволі сказала: я народила 2 дитини, і мій блог почав підзанепадати, народила 3-ю. Спеціально, щоб збільшилася активність. І вона ніби про це пожартувала, але отак дивишся на неї, дивишся і думаєш, ну, може, і не пожартувала. Як от розуміти, де тут, де та межа між заробітками і коли дійсно, напевно, щиро рекомендує? Бо я вже не довіряю цьому, коли люди кажуть, що це не реклама, тільки в мене 1 мільйон підписників, я лише 6 історій запишу і на кожній душу посилання. Як розуміти? Мені здається, тут варто розвивати просто своє якесь критичне бачення, мислення і так далі. І, знову ж таки, звертатись до психолога, аналізувати, які тригери викликають в нас довіру і чому ми думаємо. Якщо цей блогер мільйонник рекламує, каже, що не рекламує, але насправді рекламує якийсь товар, і він якісний, хороший, і вам наразі дуже потрібно, і чому не скористатись його рекомендацією? Якщо цей товар не якісний, то, можливо, а блогер каже, що він його не рекламує, можливо, йому власне, такий рівень якості і подобається. Можливо, він просто недобросовісний блогер і одне під інше поняття маскує і, власне, хоче обманути свою аудиторію. Особистий блог протягом останнього часу став дуже популярним, і не просто люди його самі розвивають, а вони дійсно почали звертатися до спеціалістів, які кажуть, як краще їм, зрештою, зробити фото, яке, де там краще, можливо, запустити рекламу. Чи дійсно це так, що, знову ж таки, це от мені здається тільки?
Ну, останнім часом є тренд на особисті блоги, і, якщо чесно, це навіть на масштабному рівні зараз дуже популярно. Маск, особистий бренд, дуже потужний. Акції на фондових ринках від нього, там від його висловлювань скачуть. Тому розвивати блог – це справді важливо. Щодо спеціалістів, вони можуть лише скоригувати і підсилити власне те, що вже є в людині. Тому що, якщо брати про просування, умовно, там, не знаю, якогось психолога, психологів багато, так? Але саме ця людина, цей психолог, він чимось унікальний, в нього є якийсь набір якостей, унікального досвіду, там, всього. І просто спеціаліст допомагає це грамотно подати, розкрити і, власне, продати цю ідею, цю особистість аудиторії, щоб збільшувалася кількість продажів. Чи є таке, що, наприклад, до вас звернулася людина і каже, що я дуже класна юристка, я хочу, щоб про мене дізналося більше людей. А потім з'ясовується, що юристка не класна, і от ти над тим працюєш, але ти розумієш, що ті люди, які прийдуть, вони не отримують фідбеку. Як тоді співпрацювати з тими людьми? І чи, в принципі, як би ви діяли, напевне? Ну, з моєї практики мені якось щастило, в мене не було поганих недобросовісних клієнтів. І зазвичай я або користуюся послугами в даний момент, коли займаюся цим просуванням, або раніше користувалась, або мої знайомі якось пересікалися з цією чи іншою компанією. І взагалі, насправді, це ідеально, коли ви працюєте з компанією і рекламуєте, або там створюєте для неї контент, і ви якось взаємодіяли з цим брендом, ви і глибше розумієте риси, якості цього продукту, можете детальніше, можливо, в біль потрапити цільової аудиторії, бо потенційно ви і сама є цільовою аудиторією. І, власне, це точно перевірить якість продукції, яка рекламується. Якщо говорити про особисті блоги, то, наприклад, дуже часто є таке, коли можна помітити оту нещирість людини, про яку ти кажеш. І дуже часто трапляється таке, що та людина, яка от веде ту сторінку, вона повністю веде. Вона, це вже її думки, це вже тільки фото не її, бо якби були її фото, то б вже була її сторінка. Чи часто таке трапляється? І чи дійсно це тоді вигідно робити тим людям, які от свій бренд просувають? В будь-якому випадку, все, що ми робимо, ми туди вкладаємо частинку себе. Це трохи звучить банально і пафосно, але це так, насправді. Якщо СММ-ник пише тексти, то ну, в нього все одно є якась своя манера, яку він передає в блог. Якщо ми говоримо не про комерційну сторінку, а про особисту, то ну, це можливо, звісно, але якщо людина добре думає логічно, то і добре розуміє, що вона ж може зробити свій блог, наприклад. Якщо вона це все розуміє, як працюють алгоритми і так далі, чому б і ні. Але ну, все справа грошей, насправді. Можна ж купити собі спеціалістів класних, які будуть і класні тексти писати, і фотографувати тебе класно, і тобі писати різні такі життєві події, скажімо, навіть як там, не дарма ти кажеш, народила третю дитину блогерка для того, щоб підняти охоплення. Це ж все стимулюється, просто так кажуть, от, зловити хайп. Є ж у нас блогери, які там і з поліцією мають якісь там свої невирішені запитання. Чи це випадково, чи це просто прописаний сценарій, залишається, звісно, питанням. Але, скоріше за все, що це все робиться для підняття охоплення. Через те, що блог, який, наприклад, вирощений на розіграшах, на гівавеях, він з часом починає втрачати охоплення і, відповідно, реклама, ефекту від реклами ніякої немає. А потім СММ-ник піде, то ще й всі люди відпишуться, бо вже тексти не ті. Там були такі тексти на цілу сторінку, а тут одне речення «Весна і квіточка». І вже все, вже не те, блог все втратив. СММ-ник і продюсер покине, і все, і точно біда. Дуже хочеться інколи, що якісь певні конфлікти, чи якісь певні висловлювання наших блогерів були просто зрежисовані красиво. Що це не насправді. Бо деколи хочеться, щоб дійсно не було голодної туси. Може, хтось там собі пожартував стосовно цього і багато таких нюансів. В принципі, ми зосередились на Інстаграмі, але дуже багато от
говорили про те, що і в Фейсбуці можна це просувати. Чи знову ж таки, в Фейсбуці можна продавати будь-що, головне знайти свою аудиторію. І знову ж таки, якщо говорити про, не знаю, напевно, я от так думаю, що якщо сторінка модної мене там просувається, то її, напевно, в Фейсбуці не варто просувати, а краще в Інстаграмі, а вже якщо мене як там журналістки, то в Фейсбуці. Чи дійсно це так? Ну, залежить від цілей, знову ж таки, ти хочеш, ви хочете себе як спеціаліста просувати, чи просто як особистий блог, на чому хочете ставити акцент, і яку ціль хочете реалізувати, закрити за допомогою просування. Ну, можна поставити ціль просто вести блог, і це буде галочка в плані, а можна поставити ціль там отримати певну кількість клієнтів або там, не знаю, потенційних співпраць. В такому випадку, ну, Фейсбук можна використовувати, просто треба для того, щоб це працювало добре, правильно проаналізувати цільову аудиторію, свої задачі і, власне, свої активи, знову ж таки, так. Якщо ми говорили про Інстаграм, то ми говорили, що там фото, відео і текст – це 50 на 50. Якщо про Фейсбук, то все-таки більше тексту потрібно в дописах чи ні? Ну, як і в Інстаграмі, ну, не 50 на 50, залежить від ситуації насправді. І так само в Фейсбуці. Ну, тут ще таке, яку аудиторію ми переслідуємо, теж важливо. Аудиторія, яка любить почитати і подумати – це одна аудиторія. Аудиторія, яка любить швиденько подивитися відео, там щось таке екшн, це інша аудиторія. Ну, знову ж таки, треба дивитися. Але бажано, щоб був баланс, звісно, і грамотні тексти в тему, скажімо, і хороший якісний візуал. Кому варто просувати свою сторінку у Фейсбуці? Кому це дійсно буде от в тему? Якщо говорити про особистий блог, а вже на якісь там продажі. Ну, це більш така, скажімо, соцмережа старша, там старша аудиторія, ніж в Інстаграмі. І для особистого блогу, в якого, який, скоріше за все, знайде відгук в старшої аудиторії, або, можливо, якийсь більш офіційний стиль матиме, да, там політики, може, якісь бізнесмени і так далі, для того, щоб підняти рівень довіри, безумовно, їм треба йти в Фейсбук. Ну, однозначно. Створити свою офіційну сторінку, крім особистої, створити ще групу, назвати її своїм ім'ям. Нас нещодавно призначили нових посадовців, і от кожен так зробив. По три сторінки тепер мають, але не постять, не пишуть різне, а просто перепощують з особистої сторінки в групу. Так не працює, правильно? Треба різні дописи робити. Ну, звісно. Тут теж таке. Краще взагалі взяти якогось хорошого спеціаліста, з ним проконсультуватися, як в конкретному випадку все має відбуватися. Через те, що в когось, якщо він класний політик, тут же ж в чому питання, і якщо він дійсно вирішує якісь проблеми для людей, то в нього піде сторінка навіть в тому випадку, якщо він з особистою буде перепощувати на бізнес-сторінку, тобто на офіційну, теж буде все йти добре. А якщо політик сумнівної якості, то ну, тут вже треба дуже сильно старатися прописувати стратегії і так далі. Політик сумнівної якості. Дуже сподобалось. Мені треба буде десь використати. Кажуть, що Фейсбук перетворився на ВКонтакті, яке було раніше, де всі туди прийшли, всі оце там заходіли, написали сотню поганих коментарів, про щось посперечалися. Музики тільки немає, мінус. Чи дійсно так, чи все-таки ні? Чи Фейсбук – це там штабель вище? Ну, тут... Теж таке. Наприклад, у мене є аккаунт і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Тіктоці. Я думаю, таких людей, як я, дуже багато. І це навіть не через професійні якісь цілі, просто, ну, бо мені так зручно. Мені треба запитати, наприклад, в яке СТО краще поїхати, то я напишу в Фейсбуці, це запитаю у відповідній групі, де є автолюбителі. Там, я хочу знайти якусь косметику, можливо, купити, то краще це зробити в Інстаграмі, та, більш зручно. Тому не треба знецінювати аудиторію Фейсбука однозначно. Там величезна кількість хорошої, якісної, платоспроможної аудиторії, що немаловажливо. От. Ну, однозначно, я би радила насправді розвивати, якщо в нас є якийсь бренд, наприклад, ну, чи навіть особистий бренд, чи комерційний, то чому б не спробувати всі напрямки і Facebook, і Instagram, і, можливо, TikTok, чому ні? Тому що, ну, от, я не знаю, можливо, пам'ятаєте, років, ну, 8 тому казали, ай, що то Instagram?
Інстаграм, там одна школота сидить, нічого там, ніякого толку не буде. А зараз що? Та школота позакінчила університети, поодружувалася, знайшла хорошу роботу, і це реально платоспроможні клієнти. Ну, так само буде з Тіктоком, якщо не через 8 років, а то й швидше. Ну, тим більше, якщо вже нині там до 34 років є аудиторія і, в принципі, люди. Як просувати через Тік-Ток? Що потрібно робити? Тому що я дуже часто бачу, що десь там в Тік-Тоці щось знімають, потім заходиш на офіційну сторінку і кажуть, але співпраця через Інстаграм, десь тут напишіть. Чому так роблять? Ну, стосовно загального просування в TikTok, краще проконсультуватися зі спеціалістом, який запускає рекламу в TikTok, або знає, як органічне охоплення набирати, тому що в TikTok ще поки працює органічне охоплення, там дуже активно набирається аудиторія, і з нею теж можна працювати. Тому краще просто звернутися до спеціаліста, і хай він проконсультує, дасть поради, рекомендації, і просто слідувати їм. Ось все. Це найкоротше і найлаконічніше, напевно. Але TikTok, він перспективний для продажів. Загально, ну, знову ж таки, залежить від товару. Умовно, якщо ми будемо рекламувати, там, не знаю, рейндж-ровери, можливо, треба якусь іншу, трошки не таку банальну стратегію використати, щось, можливо, більше заморочитися, але в загальному, якщо це косметика, не знаю, щось таке з середнім чеком, низький, середній, середній плюс, можливо, там, в принципі, плюс-мінус. Доволі просто можна все. Ще зробити. Хочу запитати стосовно Телеграму. Тому що бачу, що останнім часом дуже багато людей і, в принципі, всі от великі мережі і техніку, які продають, і інші, вони дуже популярні в Телеграмі, і там в них дуже багато підписників, дуже багато коментарів, де за щось сперечаються, особливо, якщо там якась техніка не дуже. В сенсі того, наскільки він є от популярним серед просування, власне, свого якогось продукту чи себе як особистості? Можна закупати рекламні пости в якихось профільних групах, і зараз десь ще планується офіційна реклама в Телеграмі. Поки ще не до кінця відомо, як воно має працювати, але ну, ходять офіційні і неофіційні повідомлення, що вже зовсім скоро має це почати. В загальному в Телеграмі теж є аудиторія, якщо будемо її аналізувати, скоріше за все вона більш думаюча, тому що більше все-таки, напевно, там текст використовують. Є канали, які з відео і з картинками, але, не знаю, можливо, в мене просто їх менше. Не та цільова. Ось. Тому в загальному там є різна аудиторія, теж і юна, і доросла, і мисляча, і більш така активна. Ну, теж можна використовувати для просування. Які соцмережі є недооціненими, можливо, для продажів, де вони поки що ще не готові такі сирі, але от згодом ви думаєте, що вони от дійсно стануть дуже популярними, що от що нині варто звернути на них увагу? Ну, тут однозначно треба йти в TikTok, просто думати над стратегією комунікації з аудиторією. Чому б не спробувати виростити лояльність в аудиторії, яка зараз от закінчує школи, наприклад, там, да, тільки там в університеті вчиться. Це ж, да, це ж майбутні покупці однозначно. Якщо можна навіть трошки відійти від соцмереж, ми вже їх так, в принципі, проаналізували добренько, багато ще компаній ніяк не наважуються завести YouTube-канал. Чому б ні? Це взагалі суперський інструмент. І насправді, ну, страшенно його недооцінюють. Через те, що ну, YouTube на другому місці після Фейсбука, 2 мільярди користувачів. Ну, і там є аудиторія, якщо ми говоримо, там в TikTok-і молода аудиторія, та, то в YouTube є всі. Там від 6-річного хлопчика, який знімає влог про те, як він розпаковує тракторці свої, до, ну, умовно кажучи, людей пенсійного віку, які розповідають там, як на дачі правильно садити огірки. Тому YouTube обов'язково. Які ще соціальні мережі? Зараз, секундочку, Twitter і LinkedIn теж. Це не дуже популярні серед, особливо, українців, можливо, соціальні мережі, але в загальному за кордоном там теж активно запускається реклама і бренди просуваються, мають хороший фідбек з цього. Теж. Чому варто звертатися до спеціалістів, просуваючи свій бренд, продукт, себе як людину? Що це дає, крім того, що от люди зразу думають, що треба витратити багато грошей?
Це економить величезну кількість часу. Уявіть, скільки треба часу витратити на те, щоб навчитися дуже добре і дуже якісно робити таргет. Це ж, ну, насправді, це ж не справа там одних курсів, наприклад, курси якісь пройшов і все, ти розумієш, що ну, я тепер можу там лупашити мільйони. Ні, це дуже-дуже багато часу. Краще довірити спеціалістам, ви зекономите гроші, насправді, це очевидно. Не витратити, а зекономити. Мені подобається напрям думки. Насправді так, тому що умовно, якщо брати таргетолога або якогось іншого спеціаліста, він прийшов, скоріше за все, не один курс, а декілька. Взяв все саме важливе з кожного. Якщо це курс хороший, він був з куратором, то ще отримав фідбек від куратора, тобто виконував домашнє завдання, і інша людина, спеціаліст, давала фідбек, що добре, що погано, вона покращувала свої навички. Плюс, якщо це діючий хороший спеціаліст, в нього є певний перелік проєктів, з якими вона працювала, і отримали практичний досвід все-таки, що краще працює, можливо, в цій сфері, або в цій соціальній мережі, або там ще якесь щось подібне. І, власне, ви купуєте не тільки просто час людини, ви купуєте її знання і досвід. І, в принципі, наскільки я розумію, якщо от людині не посильно платити там щомісяця, то вона може просто проконсультуватися в певний період часу, щоб зрозуміти, як це все правильно робити. Чи як це от правильно налаштовувати рекламу, їй підкажуть це так само, чи як от правильно фотографуватись, в якій там позі стати, аби це також було гарно. Правильно, так теж можна. Так. Ну, в мене за останні 2 місяці було 20 консультацій, у мене аж горло сілося тільки говорити. І я після кожної даю ще план роботи на місяць, щоб людина знала, що от за чим робити, щоб вона могла структуровано, от після консультації не просто отримала, зробіть ось так, а мала чіткий план дій, що за чим робити, щоб отримати бажаний результат. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Сподіваюся, що після неї спеціалістів і експертів стане трішечки більше, або якщо ні, то вони будуть знати, зрештою, до кого звертатися і хто їм в цьому допоможе. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом із нами по той бік екрану у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось!